Історичне минуле Славути та Славутчини в контексті історії Волині обговорили учасники Всеукраїнської наукової історико-краєзнавчої конференції, що працювала у міській бібліотеці. Конференція приурочувалась до святкування Дня Славути, а склад її учасників був доволі представницький. З-поміж гостей – науковець, яка безпосередньо займається дослідженнями історії Волині 17 століття, до часу якого належить заснування Славути. Це доктор історичних наук, завідувач відділу історичних пам'яток Національного державного інституту українознавства Міністерства освіти і науки України Ірина Ворончук. Авторитетний в наукових колах вчений на прохання славутчан навіть провела окреме дослідження щодо початку історії міста Славути. У дискусійному питанні щодо часу утворення і заснування міста дослідник напрацювала аргументи, що підважують зафіксований в локаційному документі князя Єжи Заславського 1633 рік як дату заснування міста. Додамо, до недавнього часу саме ця дата вважалась славутчанами офіційною датою заснування Славути. Про це говоримо з Іриною Олексіївною в історичному музеї, зі знайомства з яким розпочали свій візит гості. Якщо рахувати дату заснування міста від 23 квітня 33-го року, то я, наприклад, маю документ від початку, документ 36-го року, але він освітлює початок 35-го року. За цим документом Славута вже мала місто, яке мало 32 ремісників з 7 різних спеціальностей. Ну, за такий короткий час, розумієте, це ж, якщо місто тільки отримало локаційний документ і нічого немає на цьому місці, то за такий період не можна сформувати місто з такою кількістю ремісників. Це ж потрібно їх розшукати, їх потрібно запросити. І крім того, населення на той час рахується вже десь 290 димів, тобто садиб. Цей локаційний документ можна сприймати вже як факт наявності міста, і для того, щоб ще більше його розширити, бо місто власнику давало дуже великі прибутки. Дату 1617 року, коли вперше згадується село Даражня Воля, звідки бере свій початок Славута, у науковий обіг ввела також Ірина Ворончук. Краєзнавець Станіслав Ковальчук, який багато років життя присвятив дослідженню історії міста і краю, запропонував літочислення Славути вести із цієї дати. Міська рада пристала на таку пропозицію, однак це породило гострі дискусії. Противники ідеї, які згуртувались навколо іншого дослідника, нашого земляка, кандидата історичних наук Владислава Берковського, всіляко заперечують таке рішення, залучаючи на свій бік науковців-істориків. Однак методи, якими вони діють, Ірина Ворончук назвала незрозумілими для себе і закликала не робити інтриги навколо наукової проблеми. А те, що це, власне, наукове питання, яке потребує додаткового ґрунтовного вивчення, не викликає сумніву, в тому числі і щодо того, коли і ким заснована Славута. Ірина Олексіївна зізнається, що поки немає на ці питання однозначної відповіді, але відповідальність науковця і заохочення з боку славутчан спонукатимуть її до подальших досліджень. Продовження теми дискусійності питання часу заснування міст інший учасник конференції, доктор історичних наук, професор Хмельницького Національного університету Олександр Григоренко, навів приклад святкування Хмельницьким 500-ліття. За декілька місяців після гучного відзначення ювілейної дати були віднайдені архівні документи, які однозначно свідчать, що місто старше на 80 років. Тоді таку звістку всі зустріли спокійно. Про те, що джерельна база, яка стосується історичного минулого Волині і Поділля, вивчена дуже мало, говорив і Володимир Байдич, кандидат історичних наук, директор Державного архіву Хмельницької області, який уже не вперше бере участь в наукових конференціях, що проводяться у Славуті. Наш архів входить в трійку найбагатших архівів нашої держави України. На сьогоднішній день в сховищах зберігається більше 8,5 тисяч фондів, які об'єднуються в 2 мільйона 200 тисяч справ. Це найбагатший, дореволюційніший архів України. І на сьогоднішній день ми маємо близько
90% справ, які написані про 17, 18, 19 століття на латинській, польській і старопольських мовах, до яких не торкалася рука дослідника, рука історика. Головний архівіст області звернув увагу і на те, як бережно наші сусіди-поляки ставляться до своєї історичної архівної спадщини. Вони готові оцифрувати усі документальні матеріали, що містяться у Хмельницькому архіві, які мають стосунок до історії Польщі. Загалом історико-краєзнавча конференція була насичена цікавими презентаціями краєзнавчих досліджень, які зробили директор Славутського історичного музею Сергій Андрущук, краєзнавець Станіслав Ковальчук, міські вчителі Любов Іванова, Галина Білецька, літератор-дослідник історії краю Петро Надуваний, гості із Хмельницького, Шепетівки, Нетішина. Усі ці наукові та краєзнавчі дослідження знайшли відображення у збірнику статей за матеріалами конференції, що вже вийшла з друку. Ознайомитись з ним можна у міській та шкільних бібліотеках.